Хеллоу, народ! Це перший смартфон в цільно-металевому корпусі, випущений за останні там 4-5 років. Нагадайте, будь ласка, коли продавалося OnePlus 3, OnePlus 3T, пам'ятаєте, які вони були приємні? І цей такий самий приємненький, такий весь металевий, такий весь добротний, справжня річ. От, будь ласка, поставте вподобайку всі ті, хто пам'ятає ці відчуття, і всі ті, хто пам'ятає ці пристрої в принципі. І відпишіться на цю тему в коментарях. Чесно, я дуже сумую за тими часами, тому що зараз за цей бюджет пропонують, ну, максимум металеву раму і скляну задню кришку. А здебільшого це штучна шкіра. А тут все виконано з металу. Авіаційний алюміній, ну, за виключенням того, що от в верхній частині тут встановлено скло, під яким розташували антени і так далі. Тому що ви пам'ятаєте, чому виробники відмовлялися від металевого корпусу, тому що там були слабі антени, тому що там не можна було реалізувати бездротову зарядку. Ось, а тут і антени нормальні, тобто зі зв'язком тут взагалі немає жодних проблем. Ось, ну, а бездротова зарядка в бюджетному сегменті, і якщо ми говоримо за холдинг BBK, її так ніде немає. Коротше, друзі, сьогодні я вас ознакомлю зі справжнім робочим конем, смартфоном на кожен день, бо окрім цільнометалевого корпусу, у нього купа інших плюсів. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю! А почну я з того, якщо ви раптом захочете після перегляду цього відео придбати цей смартфон за найнижчою ціною всередині нашої країни, з найкращим сервісом, з гарантією і так далі, обов'язково звертайтесь в наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Якщо вам не подобаються ці всі браузерські штуки, тоді завітайте в наш телеграм-канал Android Price. І тут і тут мали з'явитися QR-коди. Якщо ви просто хочете купити собі крутезний смартфон за адекватні гроші, теж обов'язково завітайте в наш інтернет-магазин, тому що у нас там дуже великий асортимент, є і вживані пристрої, є і нові пристрої, коротше, на будь-який смак. А асортимент підбирав я особисто. Не користуючись моментом, я хочу вам вкотре нагадати за наш розіграш абсолютно нового смартфону iPhone 15 Pro Max. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум 500 гривень на допомогу нашим бійцям. Детальніше за це я розповім в кінці відео. Ну, а зараз повертаємось до нашого огляду. І перше, що ви обов'язково маєте знати, існує дві версії смартфону OnePlus Nord 4 для індійського ринку і для європейського. Я тестував саме європейський варіант, і всередині його упаковки, окрім самого пристрою, йде тільки USB-A на USB-C кабель, усіляка макулатура, іголка для того, щоб відчинити слот для двох нано-сім-карт. Ну і захисна плівка вже наліплена на екран. В індійському варіанті є все те саме, тільки туди додали ще блок живлення потужністю 100 Вт, якщо я не помиляюся, і чохол. Тут всього цього, на жаль, немає. Що стосується дизайну смартфону, в принципі, найголовнішу інформацію я вам вже розповів. Єдине, на чому хочу ще зупинитися, це на дизайну блоку камер. Зазвичай в середньобюджетному сегменті вони розташовані вертикально, тут же вони розташовані горизонтально. Як на мене, виглядає цей пристрій дуже і дуже прикольно. Хоча я добре розумію, що не всім подобається оцей візерунок, намальований лазером на задній кришці. Якщо оцей срібний варіант вам раптом не заходить, є ще брутальний чорний і зелений. Власне, мені подобається саме такий варіант, а якщо вже не такий, тоді чорний. Зелений, як на мене, то взагалі промах. Корпус смартфону дуже тонкий, його товщина складає всього-навсього 8 мм, і це попри те, що всередину змогли запхати акумулятор ємністю 5500 мАч. Так, тут немає бездротової зарядки, проте є швидка зарядка по дроту потужністю 100 Вт. Тож, враховуючи ці параметри, смартфон дійсно дуже тонкий, чого я не можу сказати за його вагу. Вона складає 200 грамів, і це просто нормальний показник. Якщо б тут був не цільнометалевий корпус, а, припустимо, пластиковий, впевнений, він би важив там десь 188 грамів. Тож, я не просто так сказав спочатку відео, що цей пристрій в долоні відчувається як справжня річ. З важливого ще варто відзначити наявність фірмового перемикача звукових профілів, інфрачервоного порту, повноцінного і якісного стереозвуку. Якість точно не гірша, ніж у інших молодших флагманів, а то і ліпше. Тобто, до нього в мене взагалі немає жодних претензій. Також сюди завезли якісний вібромотор, проте забули додати функцію eSIM. І ще мені дуже подобається, що тут абсолютно плаский дисплей. Тобто ніяких там спотворень зображення на краях не буде. Ви всі знаєте, що мені пласкі дисплеї подобаються набагато більше, ніж заокруглені. Коротше, все, що стосується зовнішнього вигляду і матеріалів корпусу, тут прямо вау. Щоб ви розуміли, сюди навіть завезли клас захисту від води та пилу IP65. Так, повністю занурювати його під воду не бажано.
гарно. Проте він не боїться ні струй води, ні дощу. І я впевнений, якщо він так швиденько впаде кудись там в калюжу чи там кудись в унітаз, ви одразу його десь дістанете, нічого з ним не буде. Тепер більш детально про його дисплей. В принципі, якщо робити порівняння з попереднім поколінням, а саме OnePlus Nord 3, різниці між ними майже немає. Діагональ OnePlus Nord 4 складає 6,74 дюйми, матриця Super AMOLED, функції LTPO немає, тобто там 60 Гц, може бути 90 Гц, 120, але не нижче. Роздільна здатність так звана 1.5К, а максимально заявлена яскравість 2000 ніт. Хоча нашим приладом таку цифру заміряти не вдалося. В будь-якому разі для повсякденного користування цих цифр достатньо поза очі. А також від цього дисплею не втомлюються очі. Показники шим перед вашими очима. До кольоропередачі у мене теж немає жодних претензій. Я користувався смартфоном з пресетом яскравий. Якщо раптом він вам не сподобається, ну тобто якісь кольори вам здадуться вирвиочними, тоді обираєте собі природний варіант. Якщо і природний вам не підійде, тоді кінематографічний або яскравий в режимі професії. Або взагалі все підлаштовуєте тут під себе. Така можливість в інтерфейсі Oxygen OS є. В цілому налаштувань дисплею тут дуже багато. Є повноцінна підтримка функції Always On. Коротше, це такий собі середньо-флагманський рівень. Нічого видатного за нього я зараз розповідати не буду. Ось тому, що є за ці гроші дисплеї краще. Взяти хоча б до уваги той самий Realme GT Neo 6 SE, який коштує так само, навіть трошечки дешевше. Так, там китайська прошивка, проте екран там буде ліпше. Хоч і з заокругленими краями. Однак жалітися тут точно нема на що. Однією з головних особливостей цього смартфону, звісно, окрім цільнометалевого корпусу, є його процесор, а саме Snapdragon 7 Plus Gen 3. Повірте мені, він дуже потужний, його потужності вистачить ще там років на 5, це точно. Це рівень трохи нижче, ніж у Snapdragon 8 Gen 2 і трохи вище, ніж у Snapdragon 8 Plus Gen 1. Його потужності цілком вистачає для того, щоб грати на максимальних налаштуваннях в такі ігри, як Honkai Star Rail, Genshin Impact, Call of Duty Warzone. Коротше, усі популярні ігри тут ідуть взагалі без проблем. Без мікрофрізів, без лагів, без сильного нагріву корпусу. Тобто він гріється, але до адекватних температур. Коротше, цей пристрій цілком можна називати ігровим. Також для любителів цифр я провів стрес-тести графіки і обчислювальних ядер. Результати перед вашими очима. Як ви бачите, вони навіть ліпше, ніж у останніх Pixel 9 серії. Тобто смартфон Google Pixel 9 Pro XL коштує 50 тисяч гривень, однак процесор там по потужності гірше, ніж у OnePlus Nord 4. Простіше кажучи, за продуктивність, за реалізацію охолодження ставлю величезний плюс. OnePlus в цьому плані великі молодці. Інтерфейс просто літає, за весь час користування я не бачив жодного мікрофрізу. Тобто це ідеальний показник, і, чесно кажучи, не знаю, кому через це треба завдячувати. Можливо, потужному процесору, можливо, швидкій пам'яті UFS 4.0, а можливо, всьому вкупі. А врешті-решт, яка різниця, якщо він працює як літак? Скажіть мені, будь ласка. Сам інтерфейс – один з найкращих, які існують в принципі. Мова йде за Oxygen OS версію 14.1. В принципі, це те саме, що і Color OS 14.1. Базується цей інтерфейс на 14-й версії Android. І щоб ви розуміли, цей пристрій буде оновлюватись протягом 6 років. 6 років, ви розумієте? Середньобюджетний смартфон. 6 років. Мова йде про 4 великих оновлення зеленого робота, тобто зараз там 14-та версія Android, 18-ту він 100% отримає. І 6 років оновлень патчів безпеки. Я вважаю, що за ці гроші це навіть багато. Впевнений, що 3 років вистачило б з головою. Тобто це такий собі ідеальний варіант для європейців, які точно заморочуються з цього приводу. Для них найголовніше це програмне забезпечення і підтримка від виробника. І все це тут є. Розповідати детально за сам інтерфейс Oxygen OS я сенсу не бачу, тому що, по-перше, ви самі добре з ним знайомі, а по-друге, ну, в рамках окремого огляду продукту, ну, це було б трохи дивно. Якщо коротко скажу, що він один з найбільш функціональних інтерфейсів на ринку. Тут все добре з кастомізацією, з анімацією, з оптимізацією. Коротше, як я нещодавно сказав, це один з найкращих інтерфейсів в світі в принципі. Єдине, на чому я хочу окремо зупинитися, це на фішках, пов'язаних зі штучним інтелектом. Всі ми знаємо, що це новий тренд, і компанія OnePlus, принаймні, намагається
намагається йти в ногу з цим трендом. Завезли перекладач зі штучним інтелектом. Також є розшифровувач голосових нотаток на основі штучного інтелекту. Ну і якщо вірити виробнику, тепер штучний інтелект працює у фоновому режимі для оптимізації фонових процесів, а також підключення. Ну і звісно, всі ті фішки, пов'язані зі штучним інтелектом, які компанія Google додала в свій фірмовий додаток Google Photos, тут теж є. Додаток вже встановлено, обирайте будь-яке зображення з вашої галереї, натискаєте «Змінити», потім натискаєте на піктограму Magic Editor в нижньому лівому куті, і після цього зможете швидко виділяти об'єкти, користуватися чарівною палицею і робити майже все те саме, що і на 9 пікселях. Звісно, що деякі з перелічених мною фішок працюють виключно англійською мовою. В принципі, це стосується не тільки продуктів від компанії OnePlus, а всіх смартфонів, які існують в світі. І я б дуже хотів побачити голосового помічника Gemini, коли затискає кнопку живлення, як це відбувається в 9 пікселях, однак тут все ще викликається звичайний Google Assistant. Коротше, як то кажуть, не фонтан, але бризки є. Не фонтан, тому що до рівня 9 пікселів за оціма фішками штучного інтелекту Nord 4 все ще не дотягує. А чому є бризки? Тому що це не зовсім чистий інтерфейс Oxygen OS, який ніякі фішки штучного інтелекту сюди все ж завезли. Однак цурати його за це я зовсім не бачу сенсу, тому що треба пам'ятати, що це все ж таки молодший флагман. От коли вийде 13-й OnePlus, там всього цього не буде, от його можна буде вже довбати. А цей, ну, просто норм за свої гроші. Те саме, до речі, стосується і камер. Nord 4 отримав нормальну основну камеру. Це сенсор від компанії Sony LVT600, він же 882. На ширококутник у нього стандартний для середньобюджетників від холдингу BBK на 8 мегапікселів без автофокусу. І фронталка на 16 мегапікселів, але з автофокусом. Давайте, до речі, з неї і почнемо. Пише вона Full HD 30 кадрів на секунду. 4К тут, на жаль, немає. Ось і автофокус. Дивимось. Все добре. І, будь ласка, зацініть якість запису звуку. Також зацініть якість зображення на нашу основну камеру і на цю фронталку. Звісно, що різниця буде, однак, як ви можете бачити, знімає він цілком непогано. Основна камера вміє писати в 4К 30 кадрів на секунду або 60. Як ви бачите, в такому разі працює гібридна стабілізація, однак за рахунок цього у нас так добряче кропаються зображення. Для середнього цінового сегменту це є нормою, та й в принципі, як на мене, результат непоганий. Те саме можу сказати за роботу автофокусу. Лазерного тут немає, проте те, що я бачу, знов таки за свої гроші, ну, виглядає непогано. Також прошу вас зацінити якість запису звуку в коментарях. В цілому я не можу сказати, що результат прямо ідеальний, однак, ну, дивіться, досить непогано. Значно цікавіше буде дивитися на можливості фотозйомки, особливо, якщо ми говоримо за основну камеру. Задля більшої інтриги я зробив порівняння з iPhone 15 Pro. Я розумію, що це зовсім не конкуренти, однак для більшості людей це все ж таки умовний еталон. Тож нехай люди самі оцінюють, наскільки цей начебто бюджетний Nord знімає гірше за еталонний смартфон. Абсолютно на всіх денних світлинах ми бачимо, що у iPhone значно ширше кут огляду. Однак, якщо говорити за динамічний діапазон, деталізацію і так далі, я б не сказав, що між ними прірва. Єдине що, ну, по кольоропередачі мені більше все ж подобається iPhone. Причому це стосується як денних фотографій, так і нічних. І навіть якщо брати до уваги портретну зйомку, так, iPhone, звісно, впорався ліпше. Однак, ви маєте пам'ятати, що різниця в ціні між двома цими смартфонами більше, ніж в 2 рази. А по нічним портретам тут навіть можна посперечатися, який зі смартфонів впорався ліпше. На ширококутник у Nord 4, як я казав раніше, посередній. Не те, щоб ним взагалі не можна було користуватися, просто це точно не флагманський рівень. Як то кажуть, є, ну і добре. Чого я не можу сказати за фронтальну камеру? За свої гроші вона більша, ніж пристойна. Простіше кажучи, це не рівень топових флагманів. І я вам скажу навіть більше, за ці гроші є смартфони, які фотографують ліпше. Взяти хоча б до уваги той самий Realme GT Neo 5, який отримав сенсор
сенсор AMX890. Якщо брати до уваги вживані смартфони, там взагалі є і купа Самсунгів. І якщо брати там пристрої від Holden VBK, там OnePlus 11 продається за 17,5 тисяч. І фотографує він 100% краще за Nord 4. Однак, за свої гроші, враховуючи, що це все ж таки новий пристрій, він буде оновлюватись протягом 4 років, у нього там є купа своїх плюсів, я вважаю, що це цілком гідний рівень. Ну і під кінець огляду мені хочеться дати відповідь на питання, чому я спочатку назвав цей смартфон справжнім робочим конем. Ну те, що він там буде оновлюватись протягом 6 років, це, звісно, круто. Ще він дуже добре тримає заряд батареї і, чесно кажучи, я не до кінця розумію, з чим це пов'язано, тому що дисплей у нього, ну, без підтримки функції LTPO. Процесор, ну, хоч і енергоефективний, однак він все одно не такий енергоефективний, як, припустимо, там якийсь умовно Snapdragon 6 Gen 3. Так чому ж? Швидше за все це пов'язано з ємністю акумулятора 5500 мАч, а не п'ятірка, як у переважної більшості конкурентів. Ну і оптимізації системи. Коротше, якщо в цифрах, він демонструє приблизно 6,5 годин роботи екрану у різних сценаріях. Цей результат ліпше, ніж у прямого конкурента Poco F6 Pro, Poco F6 ліпше, ніж у всіх вживаних флагманів, які можна взяти за ці гроші. Він плюс-мінус на рівні китайського Realme GT Neo 6 SE і глобального Realme GT 6T. Коротше, з часом автономної роботи тут все дуже добре. А якщо взяти до уваги, що батарея тут від 0 до 100% заряджається всього-навсього за 28 хвилин, а за півгодини на 60%, ну це взагалі прям дуже круто. Всередині нашої країни, принаймні на момент запису цього відео, цей смартфон продають за 20 тисяч гривень. Мова йде за версію 12256. Якщо брати до уваги версію 16512, там взагалі щось близько 24-25 тисяч гривень. Хоча я вважаю, що адекватний прайс за нього це приблизно 18,5 тисяч за версію 12256. Враховуючи, що тут у нас глобальна прошивка, є всі бенди, немає проблем за не всі, взагалі ні з чим немає проблем. Буде оновлюватись по повітрю протягом 6 років. Коротше, за ці гроші це справжній робочий кінь. Я думаю, що в нашому магазині буде приблизно плюс-мінус такий самий прайс. Якщо ви бажаєте зробити передзамовлення, нумо йдіть в опис. Проте я не можу сказати, що суто технічно це прямо топ за свої гроші. Для більшого розуміння, залізо тут плюс-мінус таке саме, як і у Realme GT Neo 6 SE. Так, вони трохи відрізняються, проте той смартфон зі своєю китайською прошивкою коштує там щось близько 14 тисяч гривень. А цей коштує там 20-ку зараз. Ну, добре, скоро буде коштувати 18,5. Тобто за нього будуть просити, як і за глобальний Realme GT 6T. І я вважаю саме цей смартфон головним його конкурентом. А якщо ви не цураєтесь китайської прошивки, там є і OnePlus Ace 3 за 17 тисяч, і OnePlus Ace 3V там за 13,5 тисяч. Всі вони будуть ходити десь поряд з Нордом четвертим. Я вважаю, що головною його перевагою все ж є самобутність у вигляді цільнометалевого корпусу, плоского екрану, підтримки. Ну, як я і сказав, це справжнісінький робочий кінь, стабільний кінь. Ось тож, ну, це моя думка. Остаточний вибір, як завжди, робити вам. На цьому в мене все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Всі корисні посилання я залишив в описі. Нехай буде з вами Android. Побачимось.